тобі важко, дихати значить ти дуже сотно. Коли тобі тісно, то значить у першій фарзолі. Хіба ти не віриш, дивися правда на справді так близько. Хіба хто сказав тобі, що буде легко? Хіба хто сказав тобі, що буде легко? Хіба ти можеш жити без людей? Ось ваші гавати знає. Коли ти чекаєш, значить ти маєш на то чекати. Жити без мене.